Дніпрі активно будують дві станції метрополітену. Перша – театральна, яка розташована у районі парку Глоби. Вона вже зроблена майже наполовину. Та друга – біля історичного музею з боку ствола 16 БІС, що знаходиться в районі танка. Відтуди підрядники вже зайшли на будівельний майданчик зі східного боку. І зараз проводиться прохідка в районі технічних приміщень станції. Самого центрального зала станции еще пока что нет, пока что они сейчас идут на территории, вот именно где будут технические помещения. А со стороны 15 БИС, это ствол, который напротив атриума, там тоже уже вплотную подходят к станции, и буквально через месяц-два, я думаю, уже начнут заходить на территорию станции с западной стороны. То есть 16 БИС и 15 БИС будут строить станцию с двух сторон, но только 15 БИС уже будет строить центральный зал. Станція музейна буде дещо схожою зі станцією вокзальна, тільки глибшою. Її довжина складатиме 72 метра. Ще станція музейна, вона якби состоїть із підземної частини платформіної і верхньої частини – це вестибюлі. Тобто зараз от іменно сам котлован вестибюлі, він вже закінчений практично на 100%. Тобто вони вже чекають, будівельники, поки начнется уже строительство нижней части, и тогда оттуда снизу пойдет уже наклонный ход, и он соединится уже с верхним вестибюлем с котлованом. Будівництво станції йде у кілька етапів.